Слава окупованих там не звучить. Найцікавіше – це назва конфлікт, а не назва окупація. І найцікавіше, що добровільно уряд, який очолює наразі Гройсман, ухвалив рішення, а тепер вдумайтеся, будь ласка, в одну із перших його частин, що річно до 15 березня доповідати Міністерству з тимчасово окупованих територій про хід виконання цього розпорядження. Внутрішній ворог, який кинув цинічно в очі всім нам виклик, саме проти цього руками і думами, і діями тих людей, які приходять сюди, ми пропонуємо сьогодні символічним ланцюгом єднання дати нашу відповідь найзахіднішої точки від півночі Чернігівщини, Сіверщини до Ялти і Сімферополя нашої української землі Кримської області. І саме лише святкування оцієї соборності буде тоді справжнім, а не символічним, коли в найвіддаленіших куточках день в день, можливо в цей день і не тільки цей, ми будемо символічно і фактично протягувати один одному руки. Руки. Сьогодні ми з'єднаємо і покажемо український ланцюг єднання. Слава Україні! І ті люди, які збирають світлини. Ти знаєш, як міцно тебе я люблю. Чекай, кохати, гулять, світи краще. Рятує нас залізна воля, залізний дух і кров залізний. Не можем, что это обещать.
знаю, може, не знаю. Серйозно, це не сопра. Згадати щасливі хвилини, як любили, скохалися ми. Твоє свого сина вікно вигляда. Чи повернеться з темного лісу? Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Вже дожилося.